На проспекті Волі підрядники замінюють частину тепломережі на отеплені труби. Роботи планують завершити орієнтовно до кінця наступного тижня, розповідає директор ДКП «Луцьктепло» Іван Скорубський. Труби і матеріали для проведення заміни труби, яка експлуатували 40 років, нам надало проєкт енергетичної безпеки агентства USAID. Це 1200 метрів труби, вся необхідна комплектуюча. Від нас, відповідно, робота. Ми експлуатуємо 129,5 кілометрів теплових мереж. Всі теплові мережі ми належним чином готували до початку зими, проводили гідровипробування. Підсумки гідровипробування показали, що ми в міжсезоння відремонтували понад 35 аварійних ділянок. Каже, також планово замінили 6 кілометрів тепломереж. Підприємство експлуатує 129,5 мереж, з них 80% зношені. Ми створили 7 аварійно-відновлювальних бригад, які будуть оперативно відновлювати ці витоки, які можуть трапитися на тепломережах. Аварійний запас підприємство створило і готове до зими. Чи готувалися додатково до опалювального сезону лучани, з якими ми поспілкувалися, кажуть так. Це було ще трошки раніше до цього сезону, тому що ми знали, йде війна, все може бути. Одіяло тепліше, тому що було таке, що холодно, було відключення. Нічого не купляв, нічого. Нічого, не готувався. Тепло ще рано включати. Куди ще тепло включати? Тепло в квартирі. А як щодо платіжок, чи у вас є борги, чи справно сплачуєте? Ні, боргів в мене немає, я справно сплачую, тому що я ще на роботу підробляю. Комунальне підприємство експлуатує 43 котельні. Усі готові до зими, на кожній є резервне джерело живлення, каже директор Іван Скорубський. Якщо говорити про блекаут, то підприємство, крім резервних джерел, саме дизель-генераторів, бензогенераторів, має наданий агентством проєктом енергетичної безпеки USAID когенераційні установки. Одну когенераційну установку ми вже ввели в експлуатацію в січні цього року. Друга когенераційна установка, вчора виконані, завершені всі будівельно-монтажні роботи. Маємо 45 дизель-бензогенераторів, резервних джерел живлення. На добу використання в роботі таких агрегатів це близько 27 тисяч літрів пального. Таких резервуарів підприємство немає, але ми уклали договір з компанією, яка забезпечить нас пальним, яка має бензовози, які оперативно доставлятимуть пальне безпосередньо на наші об'єкти. Каже, перед підприємством держава боргує різницю в тарифі – це більше 200 мільйонів гривень. Ще 155 мільйонів боргують лучани. Іван Скорубський каже, коли на вулиці буде плюс 8 чи нижче впродовж 3 діб, спочатку тепло подадуть у навчальні і медзаклади, далі – у житлові будинки. Цей процес займе кілька днів. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.